Віри тобі, але Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все сіли палами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ладіть паляниці, перший праздник, то Різдво Христове, а що другий праздник, Василя Святого, а що третій праздник, святе Любовища, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народ. Добрий день, кому і день, кому і вечір. Можна вас туди перевести? Ви не попадаєте в камеру. Дуже народний хор «Коза Бистра». Оце «Коза», «Коза», точніше. Дуже добрий. Бистрий, він сьогодні вам це докаже. Коляда, коляда, на другий день Рождества. А хто дасть пирога, тому повний хлеб скота. А він за псом, жеребця з хвостом. А хто не дасть пирога, тому куряча нога. Піс да лопата, корова горбата. У мене налічка не. Ой, дивне є народження Божого Сина, що мале дитя породила Діва Марія, що мале дитя породила Діва Марія. Народився сам Ісус Христос від Діви Панни, щоб не узнала всяка відова святої тайни, щоб не узнала всяка відова святої тайни. Проте знали скрій анголи з небес летючи, темної ночі ясної зорі Христа славлючи, темної ночі ясної зорі Христа славлючи. А ви, люди, християни, моліться Богу, вдарте ви поклон Богу Святому, дарте ви поклон Богу Святому. В Рождество Христово ангел прилетел, он летел по небу, людям песни пел. Все люди, ликуйте сей день, торжествуйте в день святого Рождества. Все люди, ликуйте сей день, торжествуйте в день святого Рождества. Я лечу от Бога, радость вам принес, что в пещере бедной родился Христос. Скорей поспешайте, младенца, встречайте новонарожденного. Скорей поспешайте, младенца, встречайте.
встречайте новонарожденного. Пастушки в пещеру первыми пришли, в яслях на соломе Господа нашли. Стояли, рыдали, Христа прославляли и Матерь Его. Стояли, рыдали, Христа прославляли и Матерь Его. Стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють. На колінця припадають, царя Бога прославляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю. Даруй літа щасливі цього дому господарю. Цьому господарю і цій господині даруй літа щасливі наші венці Україні. Даруй літа щасливі наші венці Україні. Коза насправді в фольклорі символізує плодючість, родючість землі. Ви зараз все почуєте. Що в нас дуже таке цікаво. Це кожна пісня дуже символічна. Так, що... так це символ вашого хору? А, так. В даному разі так. Ну, чудово. Да. Рога коза, рога сірая, рога білая, рога бистрая, хай розходися, розвеселися по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де коза рогом, там жито стогом, де коза ногою, там жито копою, а де не буває, там все вилягає. А у цім дворі всі хлопці-стрільці стрелили козу, правиє вушко, правиє вушко, саме сердушко. Будь ласка.
Люди добрі, ми самі не місні. Ми по-вандюрськи допомог. Позабили. Ну, будь-яка. В країні стріляють, кози помирають. Що ж коїться? Дякую вам, дякую, дякую. Люди добрі, ми ще трошки. Люди добрі, їдьте на суті. Їдьте лікарю. Того досить? Скажіть мені, будь ласка. Ну, щось із цього можна зробити. Ура! Лікар помилує нашу козу! Життя повертає. Коза! Вона була жила, коза ожила, та й підвелася, та й піднялася, та й пішла коза, та й гуляючи, та й стрибаючи у сірі дочок. Звеселяючи! Миланка ходила, Василька водила, Васильку місеньку пусти у хатинку. Я жита не жала, на боку лежала, на боку лежала, чесний хрест держала, чесний хрест держала, та ще й кадильницю. А ви, люди, знайте, мені дару дайте, хоч хліба, хоч сала, а хоч паляницю. На добре є жито, на яру пшеницю, на білую гречку, теля та овечку, на боликів пари другого товару, на ваше здоров'я, на вашу родину. Склоняйтеся, люди, та й Божому сину. Добрий вечір! Меланка ходила, Василька водила, Васильку, мій синку, пости у хатинку. Я жита не жала, на боку лежала, на боку лежала, чесний хрест держала, чесний хрест держала, та ще й кадильницю. А ви, люди, знайте, мені дару дайте, хоч хліба, хоч сала, а хоч паляницю. Добре є жито на яру пшеницю, на білую гречку, теля та овечку, на боликів пару й другого товару, на ваше здоров'я, на вашу родину. Вклоняйтеся, люди, та й Божому сину. Щедрий вечір! Меланка ходила, Василька водила, Васильку, мій синку, пусти у хатинку. Я жита не жала, на боку лежала, на боку лежала, чесний хрест держала, чесний хрест держала, та ще й кадильницю. На ви, люди, знайте, мені дару дайте, на хліба, хоч сала, хоч паляницю. На добре є жито, на яру пшеницю, на білую гречку, теля та овечку, на боликів пару й другого товару, на ваше здоров'я, на вашу родину. Вклоняйтеся, люди, та й Божому сину. Нічого не нахапаєтесь. Хоча я не діла Наташа сьогодні, якщо чесно. Ну, то що робити? Ну, не робиш. О-о-о-о-о. Я скажу, не шукала ти ця. Так ти на коза. Тактична коза. Тактична коза. Ну, яка є. Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати. Господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овочки покопились, а яблучки народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не грошей, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрівочка прилетіла, ластівочка. Ой, як же було і спрежди віка, ой, дай тільки було синє
Зі святами вас!